повертаємося до студії. Вже є Мирослава Гунгадзе, вона поруч, журналіст, ведуча національних дебатів, працює на «Голосі Америки» в Вашингтоні. Та, і... Поки працює. Ну, що значить? Поки там. Ну, чекай, це важливий нюанс з однієї причини. Хотів би глядачам нагадати, що ви можете телефонувати скайпом громадське підкреслення TV для того, щоб ставити питання, висловлювати свою думку. Я знаю, що якраз публіка після 21-ї години якраз входить в раш і телефонують більше, ніж в день або зранку, але така можливість незабаром у нас з'явиться телефонувати в цілодобовому режимі, ну, поки ми в ефірі, є в прямому ефірі, для того, щоб ділитися своїми враженнями. Тож, не стримуйте себе, теж висловлюйте думку, що ви бачили на теледебатах, за кого варто голосувати, за кого ні. У нас для обговорення цього лишилося 3 години взагалі можливих ефірних, тому що в 0 годин наступає день тиші. Субота, коли будемо кріпко думати, за кого голосувати. Але про Вашингтон я згадав не просто так. Ти ж, ну, просто перебуваєш, умовно кажучи, в цивілізаційно іншому суспільстві. Та? Тобто в притомному, в якому... Гасло «візьми і зроби» не викликає питання, люди хочуть досягнути успіху, вони починають щось робити. Є зрозумілі правила, є дійсно вади, вади всюди є, але вони відомі всім, і вони не такі, як в Україні. Відсутній такий високий рівень корупції і так далі, і тому подібне. Після такого перебування в притомному суспільстві, як сприймається оце дійство, яке називається теледебатами, і притомність цих людей, які на них приходять? Ну, відчуття попадання в зазеркалля існує. Тобто зазеркалля, воно, так. Воно таке, ну, перше відчуття, ти потрапляєш в щось таке незрозуміле, важко визначити, все переплетено, такий якийсь безкінечний калейдоскоп, немає системи, це відчуття залишається. Але насправді, коли мені запропонували Зураб, зокрема, і перші національні запропонували «Голосу Америки» взяти участь у цьому процесі, то і я, і взагалі наше керівництво дуже сильно це підтримало, тому що насправді це якраз наше завдання. Ну, я, принаймні, я бачу своє завдання для того, щоб спробувати щось зробити таке, що може повчити і змінити цю систему. Звичайно, що це, так мовити, тільки перший крок, це дуже складний процес, нам всім треба дуже довго вчитися, але те, що я приїхала, якраз хотіла зробити щось, що було б схоже на якусь системну роботу підготовки до виборів. Тобто, ну, це була така спроба невеличка. Ти розумієш, ну, є такий нюанс, коли ми спостерігаємо за ток-шоу, які з'являються за участь, тобто їх ведуть не наші журналісти, ну, тут є Андрій Куликов по понеділках, та, а двоє інших – це Кисельов. Так, Кисельов сьогодні був в студії. Але, ну, при всій повазі, вони не живуть в цій країні, її потребами і решта. І, тобто, ми бачимо, що спочатку до них ставилися так, до Шустера, з пієтетом наші політики. Дайте, я з повагою не перебували. Тепер вони ставляться так, савіками. Від сонця. Так, тим більше, дехто за руку не хапав, але, ну, вартість потрапляння в студію їм відома, ціна питання. І знаючи тебе, що ти ж не будеш до них дивитися, на їх світлі очі, не ставити незручні питання, не переривати, не ставитися без сарказму. Тобто, а це було на теледебатах. І тут, чи були вони готові до такого, що якась маячня викликала щиру посмішку. Ну, тобто, ти ж ведуча, я інколи навіть забагато сміялася, на жаль. От я помітив це, ну, власне. Ну, була проблема, але, відверто кажучи, моє ж завдання не ставити незручні питання. Моє завдання витягнути з них інформацію, витягнути з них по якусь, принаймні, якусь позицію, якусь ідеологію, якесь уявлення взагалі, що вони планують там робити. Я не хотіла їх там виводити на чисту воду. Це не було моє завдання. Моє, насправді, завдання – щоб вони почали спілкуватися, щоб вони дали нам, виборцям, тобі, мені, всім решта, якусь чітку відповідь про те, чого вони взагалі туди йдуть. Ну, в деяких випадках вони просто мовчали, тому що вони просто не знали, що вони роблять. Деякі, там у мене було декілька жінок, які не могли взагалі речення скласти докупи. Тобто це все насправді виглядало дуже сумно. Моє завдання, я бачила своє завдання, для того, щоб зрозуміти взагалі, які коаліції будуть творитися, яким чином цей діалог буде відбуватися, чи виступають вони, чи мають вони якісь спільні позиції, хоча б в якихось моментах.
В деяких моментах я бачила, що могли творитися коаліції. В деяких це абсолютно виключено. В деяких навіть казали, що а для чого нам коаліція? Я кажу, ну а як ж ви збираєтесь взагалі? Ви знаєте, що парламент взагалі-то коаліційний, уряд має бути, ви мусите вибрати прем'єр-міністра, ви це взагалі розумієте? Таке враження складалося, що люди не знають взагалі, що таке законодавча, виконавча влада. Тобто, насправді, рівень політичної культури, рівень дискусії абсолютно непредметний. І це насправді мене дуже сильно турбує. Але це, ми маємо те, що ми маємо цих політиків, і якимось чином їх треба вчити. І нам також треба вчити. До речі, ми збирали тут ці запитання на «Українській правді». Ну, я чесно вам скажу. Там ці запитання набирали там 1000 лайків, там 1200 лайків. Я не змогла вибрати жодного запитання. От я один раз, я навіть після того не дивилася, я просто переглянула там десь запитань 10 чи 20 чи 30. Фоном поставив вчорашні дебати. Ага. І я подивилася на них, і там немає що вибрати. Ми навіть громадяни не навчилися задавати правильно запитання. Ну, правильно мається на увазі не риторичні, не якісь такі от, якою машиною ви їздите. Звичайно, що важливо, якою машиною ви їздите, але це не питання до дебатів. Ви можете там звернутися увагу, це на якомусь окремому окрузі. Питання дебатів – це ідеологічні позиції партії, бачення їх, розвитку держави, їхні ініціативи законодавчі. Це якраз є завдання. Ми вибираємо парламент. А чула ти в результаті те, що... чула те, що всі чули. Так. Країна спостерігала, мене не вистачало, відверто кажучи, на прослуховування. Я б з тобою... Я б сміявся так само, як і ти стояв би. Там, знаєш, може... ми собі тут можемо дозволити на громадському ту цю програму ж «Нова Рада», там, де вона перетворилася... Дуже хороша програма, я її дивлюся зранку, коли їду в машині на роботу. На гумористичну. Вона виходить в прямому ефірі з 15 до 16. Так, дивлюся щоразу. І буде виходити далі, після виборів, що саме цікаво. Дуже класно. Я не знаю, в чому класність, там формат народився сам по собі. Воно просто цікава дискусія, цікаві теми, наприклад, про гречку було дуже цікаво. Я це дивився. Ви розповідали, приносите нам, присилайте нам гречку там і так далі. В результаті ніхто не надіслав, але така партизанська діяльність Юлії Банкової і Андрія Сичука на місцях, вона призвела до результатів, коли принесли пакет, власне, і показали, і потім там Андрій ходив до Голубова з цим пакетом. Він каже, ні, це не я, це просто пакет мій і листівка всередині, а все решта не є. Сьогодні хлопці і дівчата там у Довгого працюють, вони там показували, що там Довгий роздає дуже багато. Довгий, тепер це злочин за законом, що цікаво. Ну, тоді треба, система не працює. А ні, працює, там вже почалася кримінальна справа. Позов подали, власне, за фактом. Я розмовляла позавчора з декількома своїми колегами американськими, і вони... І ми говоримо, кажу, що мене от питають, чим відрізняються українські політики від американських. І моя колега каже, я маю дуже чітку відповідь, чим відрізняються українські політики від американських. Американські, вони практично однакові, лише американські політики бояться потрапити в тюрму, а українські нічого не бояться, тому що їм нічого не загрожує. От коли система почне працювати, що українські політики будуть за свої дії відповідати, то... Політики всюди однакові, насправді. Політики всюди, порівнюю інтелекту там, чи політичного розвитку, там, якоїсь політичної дискусії, можливо, вони різні, але вони всі хочуть подобатись, вони всі багато обіцяють, і інколи ховають те, що вони роблять, прикривають якісь свої темні справи. Але у Сполучених Штатах це прикриття дуже швидко закінчується. Дуже швидко закінчується. У нас от зараз був суд над губернатором Вірджинії. Так він два роки тому... Так, дивно, якихось у нас був суд над депутатом. Тобто він, в Штатах. Він взяв там якихось там подарунками, там якихось там 120 тисяч доларів. Так він вже на 10 років залетів в тюрму. Це дуже швидко відбувається. Це величезний скандал, тому що людина претендувала на президентську номінацію. І якщо це буде працювати тут, це вся ця історія швидко закінчиться. Українська політика перетворилася на МММ, та на якісь товариства з обмеженою відповідальністю. Це ж не політичні партії. Це реально товариства з обмеженою відповідальністю, з якимись логотипами, назвами. Все закрито. Я вважаю найбільшою проблемою, насправді, я не знаю, навіть катастрофічною проблемою цієї політичної кампанії,
у тому, що не відкрили списки. А, що це вибори не по відкритих списках, це, а знову мажоритарка і закриті списки. І закриті списки. Закриті списки дають можливість, ну, тобто приводять в парламент тих самих людей. Там є якесь оновлення, але практично дуже багато людей йдуть ті самі. Далі продаються місця в списку. Вони про це відкрито говорять. Одні відкрито продають, інші відкрито навіть той же, що у нас тільки що був Народний фронт. Ну, сказали нам Вікторія Сюмар під час дебатів. Ну, пам'ятаєте, вона сказала, хто нас фінансує? Батько одного списочника. Ну, батько списочника, якщо фінансує, ну, є якісь норми взагалі. Та і ще там і парочка депутатів, які йдуть у списку. Тобто це їхнє, так вони фінансують свою кампанію. Так не повинно бути. Списки мають бути відкритими, люди мають боротися за цей на відкритому конкурсі за ці позиції. Вони мають мати авторитет серед громади, яку вони мусять представляти. Ти так не буває, не може відбуватися. Я недаремно згадував про іншу культуру в Америці. Та це виборча культура інша. Зараз про це поговоримо. Хотів би нагадати, що можете телефонувати скайпом, громадське підкреслення ТВ, для того, щоб ставити питання, висловлювати свою позицію. Просто я був кілька разів під час виборчих кампаній в Америці, то ти звертаєш увагу, що це не є присутність, те, що в нас називається бігборди, то вони там де-факто відсутні. Ну, в такій кількості. Вони їх взагалі немає. Вони не в кількості, їх просто немає. Ні, ну, там є вздовж існує дороги, такі штучки, отаке вставлять, отаке пишуть прізвище. І оце вздовж дороги отаке стоїть. Це, ну, це навіть не вдається, ну, ні в яке порівняння з тим, що я тут бачу. Насправді. Так, і це от зовнішня реклама. Сітілайти, бігборди в Америці немає. Віддають перевагу так званим раллі, тобто зустрічам безпосереднім з виборцями під, ну, просто небо, в приміщеннях. Це театралізовано здебільшого, але... Тобто... Ну, воно організовано, воно не театралізовано. Це ж не театр, цирку там немає. Ну, цирку ж цирку там немає. Цирку немає, але кандидат має красиво вийти. Ну, красиво вийти і красиво сказати – це не театр. Театралізовано. Ну, окей. Театралізоване дійство, коли красиво виходить дружина, вдягнена, правда, там, де виходить там донька, а якщо це жінка виходить, чоловік, правильно. Якщо це є, от, вони всі стоять, вони там, вони стоять кандидата. Там з прапорцями, ми тут за це, ну, тобто, ось такі виборчі кампанії, тобто, це... І зустрічі, це в різних районах зовсім, це не значить, що в центрі поставили сцену. Так, так, так. Це відбувається всюди. Ну, окрім, і дебати так само існують. Дебати ж існують на це не тільки такі центральні якісь дебати, от якщо ми, які ми мали сьогодні. Такі, якщо б були, наприклад, відкриті списки, такі дебати і повинні відбуватися і навіть зараз при мажоритарних округах, такі дебати повинні відбуватися в кожному населеному пункті, насправді. В їхніх, там, я не знаю, клубах. Ну, була спроба, ну, зокрема, наших колег з громадського, Кременчуці влаштувати дебати місцеві, і в Слов'янську, власне, от Олексій Мацука, вони локальні дебати зробили. Влаштовували. Ага. Та, ну, тобто це, і якщо я не помиляюся, чи то Черкаси, чи якийсь інший регіон, ну, одним словом, на локальному рівні навіть влаштовували дебати, в цьому є добрий сигнал. Ми, тобто, хлопцям, це гарно. Ми не давали таку ідею навіть. Тобто, це їхнє сприйняття, що таке громадське там телебачення, яке є локальним і має послуговуватися там в інтересах громади. Це прекрасна ініціатива. Насправді потрібно почати вести предметну дискусію по проблемах держави. Тобто, на жаль, поки що те, що я бачу, все побудовано на епатажі. У всьому. Не тільки. Я сьогодні вже згадував це от серйозне. Або на позах таких. Я, я знаю, як створити робочі місця. І тебе виникає в мене, як людина, яка ставить питання. Розкажи, як? Розкажи, зрештою. Просто сказати, я знаю, цього недостатньо. Поділися ноу-хау. Як ти створиш робочі місця? Ти розумієш, що, ну, тут сприйняття багатьох є... Так як створити робочі місця? Їх треба створювати, треба запустити виробництво. Це саме я чула. Запустити виробництво, вдумайся в це. Запустити виробництво. Я знаю, що таке запустити супутник в космос, але запустити виробництво або створити... Сім дебатів, я чула це кожен раз. Я не чув, знаєш, якої відповіді? Що ми створимо сприятливі умови, щоб ви собі могли забезпечити своє робоче місце. Щоб, якщо ви хочете зробити власну пекарню, щоб ви її відкрили і не мали при цьому проблем тих, які існують, щоб ви сплатили притомні податки і могли наняти людей на роботу. Жодної такої відповіді я не почув під час дебатів там,
на першому національному, і в цій студії я цього не чув. Але насправді запит людей на нормальне життя полягає, я так просто з людьми спілкувався, саме в тому, що вони просять, дайте можливість дихати. Мені не треба обіцянок, мені не треба гречки, мені не треба вашої олії. Дайте можливість. І це політики не почули в результаті цієї передвиборчої кампанії. Якщо ми повернутися до там, Сполучених Штатів, коли ви берете газету, у нас зараз передвиборча кампанія також йде, і 2 листопада вибори. Кого у нас? В Сполучених Штатах. Ти ж громадянка України. Так, я зараз тут, але я ж там також. Вони присилають, там у мене багато всяких памфлетів, реклами і так далі. Вона ця реклама не просто йде, я там такий-то депутат, бла-бла-бла, представляю. Йде чітко, я виступаю за, пум-пум-пум-пум, я зроблю, я обіцяю зробити, раз, два, три, чотири. Дуже прості речі, там, збільшити внески в бюджет, там, зменшити податки настільки-то. Навіть не те, що зменшити податки, я планую там за рахунок того-то. Тобто все дуже конкретно. Абсолютно. І тут абсолютно цього немає, просто не існує. Всі говорять закликами, деклараціями, немає конкретної предметної дискусії, предметних предметних зобов'язань, які політики беруть на себе. Цього немає, цього я не побачила. У тебе є якісь очікування від 26 жовтня? Я очікую оновлення політики принаймні на 20%. На 20%. Я просто знаю твоє критичне мислення, тому запитую одразу про 20%. Та, думаєш, може, 20%? Це забагато? Ні, це якраз не забагато, це добре, якщо так відбудеться. Та. Тому що ми рік тому, коли говорили про зміни в суспільстві, що у нас лише 4% впливають, намагаються вплинути на 96%. Угу. Після Майдану, ясна річ, що ця кулька збільшилася значно, це не 4, це вже більше. Але якщо вдасться ще до цієї кульки, яка збільшилася до 10-15%, додати ще 20%, то було б непогано насправді. Це було б непогано. А могло б насправді, місяць назад, якщо б відкрили списки, ми могли б мати 40. Це 100%. Ну, тобто 40, а 100%, що 40%. Я сам заговорився, знаєш, такий майстер слова. Ні, просто я пригадую 2005 рік, коли після помаранчевої революції, коли ти приїхала, я тобі так натхнено кажу, ну що ти, давай, повертайся. А ти стоїш там за вікном, це там на Рибальському, все сіре, зима. Ти кажеш, ти знаєш, така депресія, я бачу, що нічого не помінялося. А я думаю, як не помінялося, ну глянь. Ну, ти мала рацію тоді, що нічого не помінялося. Це насправді не тому я тоді не повернулася, не тому. Не те, що нічого просто я бачила там зовні не помінялося, я ж поспілкувалася з ними. Я саме про це кажу. І я зрозуміла, стратегії немає. Далі суперечки, далі і его працює, далі вони намагаються перетиснути один одного. Ну, це ненормально. Сьогодні, і тоді, і сьогодні країні потрібен якийсь консенсус, якась логіка взагалі дій, спільна. От я далі сьогодні бачу суперечку між урядом, адміністрацією президента, один на одного лиють всякі різні речі. Чиї реформи кращі? Порошенка чи Яценюка? Ні Порошенка, ні Яценюка не мусять бути реформи. Реформи мають бути спільні українські. І всі ці люди мають працювати сьогодні разом. Якщо вони цього не зрозуміють, це виливається катастрофою не лише для них, це виливається катастрофою для держави. Дуже небезпечна ситуація. Зараз ми маємо не просто їх контролювати, нам треба на них тиснути, продовжувати тиснути. Вони мусять мати спільну стратегію, якщо вони хочуть залишатися в політиці. І якщо вони взагалі хочуть зберегти Україну насправді. Ну, є ще одна тенденція, яку варто відзначити, що після всіх подій вони спочатку намагалися скористатися громадянським сектором, громадським суспільством, яке є. Ну, так було і тоді. А зараз вони думають, як його здихатися. Mm-hmm. Ні, тоді не було в такій кількості. Тоді не було таких якісних змін, насправді. Тому що відмінність дуже є суттєва. Ну, суспільність свідомості не було змін. Поміж 2004 і 2014 є відмінність суттєва. Це тоді за одну людину, mm-hmm. а цей раз присутня була зневажлива лексика до тих, хто виходить на сцену, і намагаючись скористатися ось цим імпульсом, який в суспільстві просто був очевидний, назрів, і вони його не відчували, так само, як і влада не відчувала. Тому що вони дуже обережні, вони боялися, і ті боялися, а люди вимагали змін. Тобто, якщо цього не почують, то і зараз намагатимуться знову відсунути громадський сектор, повернутися, ну давайте так, як по-старому, або перетравити його в цій системі. Насправді, все насправді дуже просто і елементарно. Зняти
податкове навантаження, спростити систему, систему реєстрації, дозвільну систему. Налагодити, посадити декілька корупціонерів серйозних через відкритий суд. Сепаратистів? Навіть маючи конфлікт на Сході. Він буде тривати. Він буде тліти, він може переходити з активної в пасивну форму. Він буде тліти. Росія зацікавлена в дестабілізації, ми цього нікуди не дінемося, і вони не зупиняться. Питання в тому, що Україна може подолати цей конфлікт лише насправді ставши сильною. Сильною вона може стати насправді дуже швидко. Якщо ці дві речі зробити і запровадити, відкрити, стимулювати інвестиції, зміниться бізнес-клімат, прийдуть нові бізнесмени, зменшиться тиск олігархів, будуть вимушені мати прозоре урядування, і все. Ну, будемо сподіватися, що так буде, і все ж таки не складаємо з рахунків громадську активність громадянського суспільства. А роль громадян і роль медіа постійно контролювати і не спускати з них око. Знаєш, так, як висновок таких сухих залишок перед уже днем тиші, то медіа знову починають ставати такими, якими вони були до Майдану. Тобто така... Ну, я ж бачу, як видно, кому належить який канал, там постійно якісь наїзди. Ну, ми нікому, слава Богу, і ми тільки глядачам. Одного мочать безкінечно. А що, ніхто по скайпу не дзвонить нам, Володя? Так? Втомилися глядачі. Був, але зірвався дзвінок. Ну, будемо відновлювати тепер свою активність, насправді. Ми виходимо з неділі, з режиму стендбай, в якому перебували через ремонтні роботи, через технічне удосконалення. І до 22 листопада будемо відпрацьовувати новий формат і нові технології. Так що, якщо там щось збоїтиме, пробачте. Без цього ніяк. У нас просто немає іншого полігону, окрім цієї студії, в якій все відбувається, в якій вируватиме життя з неділі, а потім з понеділка і невпинно далі. Тобто ми, що є дзвінок? Головне глядачам поскаржитися, що нема дзвінків. Добрий вечір, називайтеся, хто ви? Тетяна з Батислава, з Києва. Інструкція по використанню скайпу вам потрібна, тому що йде зав'язка зараз звуку. Проблема. Ну давайте спробуємо спілкуватися. Я хотів запитати Мирослава з приводу, дуже багато говорилося під час Майдану. У Мирослави ви хочете спитати? Так. Поставте ж на картинку Мирославу. Кирило, ну не мене ж тримай, Мирославі питання ставлять, то в друге віконце постав Мирославу. З приводу змін саме системних, тобто на Майдані дуже багато говорилося про змін системи, а дійшло до того, що ми збираємося змінити лише саму владу. Тобто... Ви не слухайте трансляцію, ви скайп слухайте, ми вас чуємо. Там затримка йде в хвилину. Ви своє питання ще почуєте там. Проблема, тобто, говорять лише про проблему місцевих виборів і зміну місцевого самоврядування. А по суті, місцеве самоврядування було змінено тільки в двох областях, які вже не є підконтрольні українській владі. Тобто, на вашу думку, що саме потрібно змінювати в плані системи? Що саме? Ви до мені задаєте таке запитання, ніби я лідер політичного блоку Мирослава Гонгадзе. Насправді, по-перше, ви сказали, що кажуть про зміну політики, зміну влади, але не зміну системи. Ну, по-перше, потрібні нові політики у владі для того, щоб змінити цю систему. А якщо говорити взагалі про Україну як таку, то мені здається, що ми за 23 роки, на жаль, ця система, яка існувала, не працює. Вже давно-давним, ще в якихось 90-х роках, до речі, Пинзеник виступав з ініціативою зміни податкового кодексу і податкової системи. Головна зараз проблема України, що місцеві бюджети не доотримують фінанси, тобто всі фінанси, які йдуть, там, ну не всі, там 40-60 стається, якщо я не помиляюся, і залишають, відходять до центру.
Мені здається, що має бути зворотня система. Центральні бюджети мають і місцеві бюджети, і місцеві громади мають мати більше повноважень і більше контролювати саме бюджети. Фінансовий потік має бути не до центру, а відцентровий. Це раз. Це змінить, так само потрібно змінити взагалі систему місцевого самоврядування як таку. Зараз те, що існує двовладдя на місцях, також не працює. Існують державні адміністрації, існують місцеві ради, вони чубляться між собою. Незрозуміло насправді, а коли багато няньок, то дитина не доглянута, ви розумієте. Тому мусить бути якийсь конкретний процес. Мені здається, що це мають бути все-таки виборні посади. А контрольну функцію все-таки мають виконувати саме контрольні органи, такі як прокуратура і суд. Всю решту контрольну функцію треба забрати від центральної влади. Мені здається, зміна фінансових потоків і зміна системи взагалі урядування місцева полегшить весь процес, і тоді місцеві влади будуть мати більше контролю, будуть самі господарювати в своїх регіонах. Це така моя відповідь. Власне, отака відповідь, та, ти так згадала про політичний блок Мирослава Гунгадзе, то знаєш, я сьогодні вже озвучував, кажу, що я б якби був партійний блок якийсь робив у партію, то повів би з простою програмною рецепт борщу на вибори. Тому що це єдине, що сьогодні має значення. Просто рецепт борщу. Не оці ці слова, це щоб точно, в кожній точно. Хаті був борщ. Точно, все. Точно. Я за сало і за борщ. Знаєте, в нас є така проблема, те, що я бачу, ми тут всі. Кожен українець знає, як будувати державу. Але оце вийде в свій під'їзд, а лампочка не горить. Та не тільки лампочка не горить. Ну, я мовчу. Ну, тобто, всі знають, що президент, що має підписати з Путіним, там, чим вирішити. Це питання президента. Ви його обрали, дайте йому можливість це зробити. А ваше завдання на вашому рівні – прибрати в своїй квартирі і мати чистий під'їзд, принаймні. Просто всі намагаються чимось іншим займатися або кимось іншим займатися. Тільки не своєю зоною своєї відповідальності. Кожен має займатися своєю зоною своєї відповідальності. Вас задовільнила відповідь, Мирославе? Ну, хотів би додати, що було б непогано, якби рівень політикуму в Україні хоча б приблизно по морально-етичним нормам відповідав нормам таким людям, як власне Мирослав. А, ну окей, але я не уявляю собі діяльності такої комісії з етичної моралі політиків. Я не знаю, які там треба буде робити аналізи і досліди для них, щоб з'ясувати їхню мораль і етичність. Насправді, в мене тому рецепту немає. Дякуємо, що ви зателефонували. Я зазвичай запитував, як звати і звідки. От ми це не уточнили. Я? Так. Слава Київ. А, В'ячеслав Київ. Да. Дякую, В'ячеславе. Вітаю. Тому що це важливо знати, як звати людину і звідки вона телефонує. Звичайно. Тут є питання, я не знаю, воно трошки дивнувате, як на мене. Як на мене. Галина Гринченко. Ні, Гринечко. Тобто, але вона запитує і просить тебе відповісти. Прошу Мирославу прокоментувати ось цю новину. Президент Росії Володимир Путін зізнався, що допоміг екс-президенту Віктору Януковичу втекти з Києва до Криму в лютому 2013 році. Про це він сказав на засіданні дискусійного клубу «Валдай» в п'ятницю. Так. Ну, прокоментувати просить. Він, якщо говорити з юридичної точки зору, якщо Янукович є злочинцем, то це укриття злочинця. З Путіним треба судити. В якому місці? Ну, я так розумію, що цього Януковича можна вже судити заочно. В процесі суду над Януковичем Путін мусить бути визнаний як такий, що займався укриттям злочинця. Це відповідно до кримінального законодавства. Чик-пік. Ну, так, це чик-пік. Чик-пік. Так, дякуємо, що ви дивитеся громадське. Знову скайп. Повалило, з нашим щастям. А коли ж ми підсумки дня підбиватимемо сьогодні? О 21:30 мали би це зробити, так? Підіб'ємо. Та. Зробимо їх трошечки коротшими. Добрий вечір. Як вас звати? Звідки ви? От бачите. Доброго вечора. Звуть мене Микола. Я з Івано-Франківщини. Угу. У мене до вас перше, не питання, таке подяка, що ви працюєте, що висвітлюєте, скажімо так, правдиву інформацію. І друге питання до Мирослава Гангадзе. О, прошу.
Мирослава, таке питання. Ви, ну, я так розумію, працювали на «Голосі», «Голос Америки», так? Працюю досі. Працюєте на першому національному? Ні, це неправда. Ні, на «Голосі Америки». Вона приїхала провести теледебати, допомогти Зурабові. Ага, угу. Це тільки... От журналістика в Америці, журналістика в Україні, чи є якісь паралелі журналістики, ну, зараз на Україні і в Америці? Ну, журналістика всюди журналістика, ви розумієте, паралелі, звичайно, є. Тобто ми всі журналісти, я журналіст там, я журналіст тут, в принципі, одні і ті ж, насправді. А різниця, ну, не також невелика. Єдине, що те, що я бачу в українському інформаційному просторі, це, ну, це знову я повторююсь, напевно, але це безкінечний епатаж. Все побудовано на якихось там скандалах, криках, боях, безкінечних, тупих, абсолютно дискусіях або іграх. І це таке одурманення населення. Ну і знову ж таки, говорячи, оце ми, ти почав говорити про Шустера і компанію. Ну, оце ми маємо. Ми сьогодні маємо от така в нас політика, тому що в нас такі програми. Розумієте, коли політична дискусія, предметна політична дискусія замінюється отакими Шустер Лайф, коли один на одного шоу кричать. Ну, шоу. Шустер абсолютно шикарний шоумен. Ну, шикарний, професійний шоумен. Але ми повинні це усвідомлювати, що він шоумен. А в нас виглядає так, що і програма ця була створена свідомо для того, щоб насправді відволікти суспільство від предметної дискусії і перевести всю цю політичну, так мовити, зробити такий політичний театр окремо, щоб все урядування відбувалося прикрито. Але це насправді, і це існує вже, я не знаю, четвертий рік, правда? Скільки це все? Четвертий? П'ятий? Скільки цей Шустер? 12. Мирослав. Ні, Шустер, скільки працює? Він ото з 2004. Ну, а ми дивуємося, чому ми маємо таку політику, яку ми маємо. Скільки ви нарахували? Ну, я так років 12 нарахував. Ну, я серйозно говорю. Але розумієш, тут є один нюанс є. Цих політичних шоу. Чому їх треба сприймати як шоу? Там людей не слухає, ну, ніхто. От якраз... От ми слухаємо так людину, яка телефонує... Андрій, та? Микола. А Микола, бачите? Ну, перепрошую. Можете мене називати Василем, я не ображуся. От. З Івано-Франківщини. Але, ну, я б хотів, щоб більше людей телефонувало і висловлювало свою точку зору. Тому що, ну, важливо чути простих людей, не політиків. Що люди хочуть, що вони собі мислять. Тому що у політиків дуже примітивне мислення. Вони думають, що хоче ця худоба. Худоба хоче їсти. На, худоба, гречку, жири, голосуй. А да, я далі буду красти ваші гроші з бюджету, потім за ці гроші буду купувати гречку. Так, ну, власне, така схема. Так що, тому шоу – це шоу. А... Ну, я зрозумів. Шустером то зрозуміло. Це шоу. Але зараз, ну, от, така дискусія. Я там слухав сьогодні ефір ваш з Євгенієм Кисельовим, і ви там давали таке зауваження до нашого медіа, що от є там 1+1 і Інтер, ну це вже навіть не шоу, це навіть, ну, гидко дивитись. Це зброя в руках олігархів. Це зброя, ну, це ж дуже просто. Я, до речі, хочу вам сказати. Це не зброя, це для мене як глядача, це якось, ну, вони мене як глядача не поважають. Добре, це зброя, це яку тримають, зброя, я маю на увазі, це молоток, який тримає в руках олігарх. І він гамселить по голові споживача, тобто по вашій голові, оцим молотком. Він не суперника гамселить, він глядача гамселить. Так, от і у вас. Ну, ви знаєте, я вважаю, і те, що я хочу тут зробити, і чим хочу допомогти, якщо, звичайно, це вдасться. От ми говорили про те, що «Голос Америки» взявся за ці, ну, включився як партнер в ці дебати. Я бачу, що Зураб намагається щось змінити на цьому першому каналі. Звичайно, він шалено дискредитований, але, ну, треба ж якось міняти. Я сподіваюся, ну, я провела деякі переговори тут, і я сподіваюся, що нам вдасться провести наступного тижня постанову, змінити трошки цю всю систему. І насправді мені здається, що дуже важливо зараз створювати громадське телебачення, таке громадське телебачення, громадське радіо. В Україні треба створити ресурс, який не обов'язково має бути суперпопулярний, супер там скандальний чи якийсь. Потрібно створити ресурс відповідальної журналістики. І мені здається, що саме на базі першонаціонального такий ресурс може відбутися.
І в Україні ви коли казали про порівняння є таке. В Сполучених Штатах існує громадське телебачення, громадське радіо, і ще тисяча чи понад тисячу телевізійних каналів. Я вже не кажу, що доступ до інтернету абсолютно вільний у кожного громадянина. Скільки їх там 300 мільйонів? Тобто вільний доступ. І всі насправді зараз вже переходять в інтернет-мовлення. Але існує цей барометр, існує ця така структура, від якої стовбур, від якого йде йдуть оці відгалуження в різні напрямки. І в Сполучених Штатах також є ліві медіа, так само є праві медіа, є різні медіа. Але ми маємо якусь структуру, є відповідальна журналістика, є основа. Вже і люди, кожна особа, кожен громадянин може вибрати собі, що він хоче бачити. На тлі якої, власне, на тлі якої видно, хто ліві, хто праві. Звичайно, правильно? Звичайно. І от цього не вистачає тут, і це треба створювати. Ти розумієш, ну, тут у нас є дилема певна, тому що ці медіа, які, ти кажеш, там ліві-праві, вони не ліві-праві, вони належать, вони належать людям з бізнесу, інтересами своїми, і вони щедро ними фінансовані. Оце треба розуміти, що ми не конкурентно здатні в тому плані, що це вони дотаційні, апріорі. Ну, не стали бізнесом. Медіа не стали бізнесом, медіа залишилися інструментом. І в цьому вся проблема. Так. Ще останнє коротке запитання. От люди, які працюють зараз в цьому платному медіа, чи повинні там провести якусь люстрацію серед журналістів? Тому що якщо ці самі люди попадуть на громадські, то вони будуть, я думаю, так ними можуть бути управляти. Ці самі люди не попали. Як вони сюди потраплять, хто їх пустить? він каже про громадське, яке буде створюватися на першому національному. Там є така загроза, що потраплять. Якщо хтось потрапить, хтось не потрапить, але я думаю, якщо з'явиться критична маса якісних журналістів, то воно не буде. Там є державний інтерес. Я просто не переконаний, що держава позбавиться звички смикати заважі. Смикати можна, але якщо журналісти відповідальні, слухайте, держава буде завжди намагатися нахилити вас. Розумієш, важіль можна лишити, але нагріти його до червоного стану, що коли потягнеться рука, то можна опектися. Це про державу. От він, бери, і ай-яй-яй, боляче, розумієш? Так що так. Все, є рецепт. Нагріваємо. Як його нагрівати? Нагріваємо. Нема рецепту, як його нагріти. Так, дякуємо вам. Дякуємо вам дуже. Привіт, Франківську. Я з Бережан, тільки що там була. Через Франківськ, правда, не їхала. Все, дякуємо вам за дзвіночок. Я так розумію, що ми потрапили в пастку, якщо зараз з'явиться ще один дзвіночок. Є? Так, ти розумієш? Але це добре. Добрий вечір. Мені Сергій Мельничук дозволяє, каже, та бери. Добрий вечір. Ні, немає поки що. Ще Володя налаштовує. Це не так просто все, тому що складна схема. Але ви бачите, я думаю, що ви помітили, що у нас поліпшення відбулися. Тут по студії зараз, в кінці вже покажемо, що тут відбулося з поліпшення, тому що ті, хто пам'ятає нас з першого дня мовлення, то мусять пам'ятати, звідки, як ми виходили, і багато хто дивився, чи це можливо. Добрий вечір, називайтеся, звідки ви? Добрий вечір. Мене звати Олег, я з міста Києва. Добре, Олеже, говоріть. Вітаю. Хочу, власне, Мирославу запитати. От ми усі знайомі, скажімо, з політикою на міжнародному рівні, з політикою Путіна, власне, в цьому всьому відношенні. Мене, Ганне, головне цікавить вас як представника Заходу, західних ЗМІ, і якби в такому відношенні, чи є якийсь таємний план, скажімо, Заходу протидії Путіну, якась стратегія і тактика, чи можна нам, українцям, сподіватися на, скажімо так, долю Росії, як те, що сталося, скажімо, в контексті того, що відбулося з Радянським Союзом в минулому? Спеціального плану сьогодні немає. Існує тактичні дії, які... Почнемо з того, що дуже довгий період часу американська адміністрація проводила політику перезавантаження. Я особисто вважаю, що ця політика перезавантаження є, що наслідки того, що ми сьогодні пожинаємо, тут це була є політика перезавантаження. Коли насправді закривалися очі на самі важливі проблеми в Росії і відбувалася політика потакання Путіну.
Ця політика тривала досить довгий період часу. НАТО вважало Росію партнером, Сполучені Штати вважали Росію партнером і допартнерились. Сьогодні ми маємо агресора і насправді лиємо кров за і розплачуємося за всі ці помилки. Чи можна сподіватися на Захід? Сьогодні, насправді, і в Вашингтоні, і в Берліні це зрозуміли, нарешті, здається, і вони намагаються щось зробити. Повернути політичну машину, дуже складно розвернути, це називається policy making, тобто цю машину, яка творить стратегію, дуже складно. І тому відбувається от таких, в якійсь мірі, ну, скоординовані, в якійсь мірі хаотичні кроки для того, щоб зупинити Росію, подальший рух Росії. Ні НАТО, ні Сполучені Штати не будуть воювати на території України. Це треба усвідомити. І не тому, що вони цього не хочуть робити, а більше тому, що вони цього не можуть робити. Не можуть вони робити це з багатьох причин, зокрема, тому що НАТО насправді не має війська. НАТО – це група, організація бюрократична, яка вміє робити хороші заяви, вони вважають, що вони спільно працюють, так, але якщо ми згадаємо, наприклад, хоча б той же Афганістан чи той же Ірак, то воювали насправді там по великому рахунку США, а країни, європейські країни, які приєдналися до так званої коаліції, це були невеликі групи. Те саме відбувалося в Афганістані. НАТО тільки сьогодні починає говорити про створення системи реагування. І ця система реагування буде лише через декілька років. Сьогодні єдине, що може зробити Захід і робить Захід, це дипломатична підтримка. Дипломатична підтримка України дуже принципово важлива. Ну і, звичайно, санкції. Сьогодні те, що Сполучені Штати стали на бік України і насправді сколотили дипломатичну коаліцію світову в підтримку України і проти агресії Росії, стало принциповим для того, щоб не пустити Путіна далі, ніж він сьогодні пройшов. Те, що сьогодні валиться курс рубля, те, що падають ціни на нафту, принципово важливо, і насправді, я думаю, що рано чи пізно це призведе до колапсу Росії. Такий, я розумію, є розрахунок, і, напевно, так і станеться. Єдине, що нам доведеться, знову ж таки, повертаючись до нашої попередньої розмови, ставати сильною країною, і чим раніше це станеться, тим більше, тим краще, і з меншими жертвами ми зможемо протистояти російській агресії. Це такий був мій спіч. Отака відповідь, та, я навіть не переривав, тому що я в Вашингтоні не був вже давно, ні з ким не спілкувався. У мене була віза, звісно, п'ятирічна, але я її профукав, не поїхав ні разу. Ще раз, тепер десятирічно даю. Це не проблема взагалі було б, для чого їхати, розумієш? Ну, да. Тут наші співгромадяни думають, що там все вау, тобто як в кіно, Америка не така, як в кіно. Це країна, в якій не просто жити, насправді. Ще одне питання. Да. Ну, по тому ж самому питанню, просто чи можете ви зробити якийсь прогноз, скажімо, на найближчий рік, скільки ще, скажімо, ну, в загальному, скільки ще буде існувати така ситуація в такій напрузі, як вона є? Я, напевно, зараз відкрию гороскопи. Астрологічний прогноз для України на рік. Я тільки можу сказати, що я не політик, тому думаю, що мені не треба вам нічого обіцяти, тому я можу сказати вам, що я не думаю, що конфлікт заспокоїться швидко. Конфлікт буде тліти, Сполучені Штати, вибачте, Путін і Росія зацікавлені в дестабілізації, вони будуть дестабілізувати тим чи іншим шляхом. Ви нікуди не позбудеться тих людей, які там живуть на Сході. Вони мають свої якісь, можливо, неправильні чи хибні переконання, але вони їх мають. Вони, це називається, підбурюються з боку Росії, і не лише підбурюються, тобто, зрозуміло, підтримуються фінансово, військом. Хоч я оптимізму трошки додам. Давай. Ти так говориш, ніби це стала конструкція, яка проіснує ще рік. Ми рік тому, коли починали, ми не знали, яким буде майбутнє. Ні, я власне, не кажу. Якщо прораховувати з тих позицій, все було сумно.
Зараз сказати, що це сумно, ні, це трагічно, але це кроки вперед, причому дуже великі кроки вперед. Ну, мене питають, коли по сході. Великий прогноз. Я знаю, що чим схід, що схід буде тліти. Це подивимося. Ну, життя, воно дуже суперечливе, мінливе і несподіване. Іноді трапляються такі речі, на які ви ніколи не могли сподіватися і очікувати. Іноді... Справді, я ніколи не могла сподіватися, що я буду сидіти з Романом Скрипіним на новому телевізійному каналі, називається «Громадське телебачення». Ніколи не могла сподіватися, що це могло бути таке. Влітку робила включення на «Голос Америки», каже, ти віриш в те, що то буде? Сталося, так. Це після нашої презентації. Ну, що у нас виходу іншого немає. Було таке? Правда, було. Правда. А тепер можна переглядати. Так, я глянув гороскопи за минулий рік, для України на оцей рік, який минув, де-факто. Mm-hmm. Там всі астрологи, щоб ви розуміли, ну це вже розважальна програма, всі астрологи говорили, що Янукович лишиться президентом, йому нічого не загрожує. Отакі от були прогнози. А тепер висновки, а далі додумайте самі, що називається, як воно сталося. Сталося не так, як гадалося астрологам. Ми не можемо зазирнути в майбутнє, ми можемо очікувати. Треба чогось. Бути сильними, це все. Так. Просто нам треба бути сильними кожному. Кожному. От що ви сьогодні робите, робіть його, ефективно робіть, вчіться, розвивайтеся. Всі ми мусимо стати спільно сильними. Сподіватися на себе треба. А завтра, як мені підказали, Богдан Кутєпов зробить особливий громадський док, тобто він вже приготував, завтра воно буде в ефірі і на сайті, присвячене, власне, тому процесу, який називається виборча кампанія, і там будуть астрологи. Так що зацікавленість в майбутньому задовільняємо. На цьому, напевно, будемо ставити крапку в розмові. Дякую. Дякую вам. Ми з вами... Чи, Володя, там тепер скайп вибухає? Вибухає, так? Ну, все. Готуємося до нічного ефіру. Любе. Я можу тут сидіти. Соколенко хоче... Вона мені телефонує, я не можу в ефірі говорити. Соколенко хоче прийти в студію. А для чого? Вона який? Вона п'ятий депутат, номер? Да? Вона кандидат-депутат. А вона який номер? Де? Я не пам'ятаю, який вона номер. Якщо шостий, то не підходить. Вона не п'ятий. У нас вона не п'ятий. П'ятірка. Ні, вона не п'ятий. Точно не п'ятий. У вас який номер? Є другий, а вона 13. Вона 13, ну... 13 пролітає. А кого другий? Хто? Хто? Це народ... Гацька? Гацько який номер? Окей. Гацько теж не... Приїде Гацько, добре. А Соколенко прес-секретар Гацька чи що? Ні, вона в списку Народної платформи Гриценко. Ми тоді зараз дамо підсумок, а потім... Хай везе Гацька. Теплого приймаємо в студії. У нас такий форс-мажорчик 21.53. Ми мали б за нашим розкладом завершити, але якщо ми добре працюватимемо для глядачів, я думаю, вони пробачать наші гріхи, а ми зі студії можемо не вилазити взагалі цілу добу. А? Ще є дзвінок скайпом, після того телефонуємо. Що ви вирішуєте свої виробничі проблеми? А у нас немає іншого способу їх вирішити. Немає іншого способу вирішити. Це редактор. Давайте, панове, я з вами поговорю. Вони собі між собою, а я поговорю з вами. Є дзвінок дуже на скайп. Дякую за те, що ви нас добрий слухаєте. Вечір. Добрий вечір. Та, називайтеся, звідки ви? Мене звати Андрій, я дзвоню зі Сполучених Штатів Америки. І питання у вас до Мирослави Гонгадзе. Насправді в мене питання немає, я хочу з вами поділитися, що робити. О, давайте, кажіть. Давайте вас на весь екран виведемо навіть. Ви розумієте, справа в тому, що оці всі політичні партії, що б вони не пропонували, все буде впиратися тільки в одну просту річ. І ця річ називається суд. Якщо зробити справедливу судову систему, то всі інші реформи, вони запрацюють. Ви можете прийти в суд і пожалітися на будь-кого, і зробити будь-що. І тоді справедливий суд встановить справедливість і встановить, ну як би вам сказати... Ну як є, кажіть. Ну от я вам... Встановить справедливість. Встановить справедливість, і тоді все буде вирішено. Ви розумієте, що якщо... Все, що треба зробити, поміняти всіх суддів одночасно.
Ми погоджуємося, я абсолютно погоджуюсь, я про це тут кажу. Я ж тільки що на початку програми сказала, якщо українські політики і всі решта, всі, якщо всі будуть боятися потрапити під розслідування, під суд, і буде відповідальність, суд? Боятися відповідальності за свою несправедливі дії. Слухай, ну це суд – це радянське мислення, що якщо ти потрапив в суд, то ти вже приречений на вирок. І змусить існувати розподіл гілок влади, і судова система, правильно, судова система принципово важлива для того, щоб створити тут нормальну системну державу, яка буде працювати для людей. От і все. Це я 100%, ви праві. Насправді вона не принципово важлива, вона життєво важлива. Вона життєво важлива. Тому що суд – це в організмі людини, це імунна система. Вона визначає свій, чужий, вона визначає правильно, неправильно, боротися з цим чи відстоювати наоборот як свого. Ви розумієте, що тільки суд, самий гуманний, самий справедливий суд в світі, він може встановити правду. І якщо суд не встановлює правду, тоді правди немає. Тоді починається правда, я не знаю, зброя. Чиясь. Зрозуміло, з цим не можна не погодитися. Дякую. Це останній дзвіночок по скайпу на я цей момент. Дуже дякую. Я вам так. Дуже сильно дякую. І, Романе, особливо тобі я дякую. За твоєї діяльності відбулась перший Майдан, перша революція. І другу революцію, я так думаю, ти доклався. Ні, ні, ви трошки помиляєтеся. Ні. Це не так. Не дивуйте мене. Знаєте, я і так уже зашарівся, але ні. Це... Ні, зі сторони воно видно. Організатор. Зі сторони видно. Люди дивляться. Без діяльності вашої команди цього всього б не було. Точно. Вийшли в ефір на п'ятому каналі, коли був перший Майдан. Я пам'ятаю. До того. Ми вийшли в ефір там 26 травня 2003 року. Це просто ви голодували на каналі. Я все це пам'ятаю, тому що я все це пропустив через це. Я вимушений зараз бути в іншій країні, тому що... Та не виправдовуйтеся, живіть собі там спокійно, нормально. Я не хочу, я хочу вдома. Так вертайтеся. Я просто прихильник того, що людей не можна змушувати жити на території України, хочуть вони того або не хочуть. Я дуже розумію цього чоловіка, тому що от так думаю, переважна більшість українців за кордоном. Вони всі думають про те, яким чином ми могли би повернутися, яким чином допомогти Україні, щоб вона стала державою, щоб ми можемо, тому що ми хочемо жити тут. Тут ми хочемо робити щось для цієї держави. А тепер розказую як. Значить так, вертаєтеся всі, хто пожив за кордоном, бачив нормальне життя, балотуєтеся в Верховну Раду. Верховна Рада стає якісно іншою, ви ухвалюєте нормальні закони. Обираємо нормального президента з числа тих, хто пожив там. І все. До речі, і Литва, Латвія, і Естонія мають всіх президентів, які жили і в що, Естонія, Сполучених Штатах, Канаді або в інших країнах нормального, цивілізованого світу. Я повернусь і прийму участь. Давайте. Окей, домовилися. Я навіть не буду сперечатися, ми далі будемо працювати журналістами. Я в депутати не збирався. Вам, розумієте, ми, українці, нікому не кланяємось, тільки коли кого поважаємо. Боже, я зараз... Припиніть з мене скоро знущатися. Я також можу. Дякую за компліментарну лексику, але справа команді, не в цьому. Тому що у вас сильна команда. Спасибі вам. Дякую. Дякую. Давайте ми зробимо невеличку перерву в скайп-дзвінках, тому що треба телефонувати в Донецький аеропорт. Там сьогодні була атака, я так розумію, одна з найпотужніших, і здійснювали її так само за участі російських військ. Більше знає Сергій Мельничук, так? Ні? Ну, я не в темі просто, я не відстежую. Я дуже побіжно читав стрічки. Тому тобі доведеться після невеликої перерви відео сісти і поговорити. Все, дякую, Мирослава, що прийшла. Бачимо, що людей порвало. Маю на увазі на реакцію, це добре.